Доброго ранку, друзі. Ранок на М-студіо святковий триває. Вже в нас є гість Василь, радіоведучий, світ-шоу на хвилі Світ ФМ. Запрошувала Яна частувати, ласувати нашим сюрпризом. От вже гості і підтягнулися. Доброго ранку. Доброго ранку, дякую. Ну що ж, поки я це все буду нарізати, ти нам розкажи, будь ласка, про свою роботу на радіо. Скільки взагалі ти радіоведучий? Що тебе спонукало прийти в цю сферу? Я думаю, ми спочатку почнемо з їжі, і потім вже і до питань не буде. Це все залежить від твоїх відповідей. Наскільки вони будуть такими, знаєш, що мені сподобаються, так. Відповідний шматок торту і отримаєш. Ну, не те, що мріяв завжди робити радіоведучим. Була змога, був набір. Тут в певний період, якщо бути точним, то це було кінець-середина літа. Так. Запропонували постажуватись, спробувати, начитати трошечки, походити, підтягнути щось десь. І, чесно, мотивація більше всього сприяла. Сказали, що можеш, от є щось, потрібно просто над цим працювати. І я погодився, тому що і ранкове шоу, це, якщо бути чесним, не напружно. Тобто ти в сьомій приходиш, до 10-ї годинки, так, є ще деякі позаефірні речі, але це все, ну... Ти зрозумів, так, в чому проблема? Для тебе не напряжно прийти на сьому на роботу, прокинутися десь о 5-й. Без жартів, я продуктивний лише зранку під вечір. Я в 8 можу вже все, я спати хочу, я ввечері максимум це мій подивитися серіал. Скажи, будь ласка, радіоведучі так само важко прокидаються, як і телеведучі? Ні, ну важко прокидатися, це да, але перше вмивання, ти йдеш, 6 година ранку, 6:10, вітер тобі в лице, і ти такий, розумієш, що скоро робота. Знаєш, мені це дуже подобається, тому що для мене також найважче це дійти до ванної кімнати. Якщо там я вже потрібно там... ривок, головне так, це так. Хоп і все, ті думками. Щось у тому є. Розкажи нам, будь ласка, взагалі, що тебе спонукало прийти в цю сферу і як ти розпочинав? От що вже для себе взяв, які, можливо, маєш плани на майбутнє? Так, щоб на сильно майбутнє нічого нема. Просто працюю, мені подобається колектив, у нас дуже дружній колектив, мені подобається з цими людьми працювати, спілкуватися поза ефіром і навіть поза ефіром. А що найголовніше, на твою думку, у роботі радіоведучого? Комунікабельність, відкритість, щирість, і щоб ти завжди був бадьорий, тому що є практика роботи в кол-центрі, без там реклами, просто в кол-центрі, десь приблизно біля року, і там перше правило, яке ти коли брали на роботу, казали, посміхайся, люди відчувають твою посмішку через телефон, мені здається, тут через мікрофон так само ти посміхаєшся, всі чують, позитивом заряджаєш інших, і це класно, коли ти десь ідеш, там тобі знайомі навіть, можливо, навіть і не знайомі, кажуть, що чули, класно. Слухай, можна говорити, що свої такі комунікативні навички ти якраз десь відкоригував і набув у кол-центрі? Ну, спілкуючись з людьми. Так, ну, більшість так, ну, це взагалі там школа багато чого повпливала, потім позашкільні якісь гуртки КВН і всякі сценки, і різні речі. Ти хто? Ну, відчуваєш собі. Хотів би відчувати. Ні, ну, все класно. Мені здається, це коли ти такий позитивний, всьому бачиш себе, і головне це налаштовувати себе. Я можу, я зроблю це, і все класно, все піде. Головне це налаштувати себе. Ну, ми ж всі живі люди, правда? Не уникнути десь поганого настрою, десь якихось негативних емоцій. Як з цим справляєшся? Ну, як заходиш в ефірку, і наскільки оці от негативні емоції залишаються? Ось тут я недаремно хвалив своїх колег. Як міг сказати, працюю сам, мені класно, все. А от коли ти так сумненький, приходиш, щось там не так, ну буває таке в житті, то колеги, ну, моя колега Лана, ми вдвох ведемо це ранкове світ-шоу, і ось анекдотик, по голові погладила, все, вже класно тобі, ти вже налаштований, принесла яблучко тобі зранку, вже класно, і ще пригостила, каже, схожу тобі за кавою, ти в перерві знаєш... сходжу тобі за кавою, і ти вже такий думаєш, не так все і погано, в принципі. Дійсно, ну, знаєш, по голові погладили, каву принесли. Знаєш, прямо зараз з'явилося бажання піти працювати на Світ ФМ. Умови, я бачу, у вас дійсно там хороші. Ти не гладиш його по голові? Коли в нього поганий настрій? Євген, я співчуваю. І навіть каву не ношу. У нас свої підходи, трохи інші. Я хоч шматочок врізала, я зараз би здивувався, якби... Женя, а ти не помітив, що я не дала йому ложечку? У нас тут привілейоване ставлення до тебе, наскільки ти побачиш. Ні, якраз справа в тому, знаєш, що у нас тут усе якраз для гостя. Тобто ти молодець, що ти до нас завітав. Ще б хотілося
трохи більше дізнатися взагалі, от можливо, от є якісь твої власні думки, які би ти хотів там втілювати, тобто наскільки взагалі для радіоведучого важлива креативність, наскільки от можливо маєш вже якісь програми, якісь такі напрацювання, що хотів би там втілити, працюєш над тим, чи це поки що загадка? Ні, ну у нас є класичні рубрики, які ми запускали, нас, не скажу, змусили. Ну, ми самі думали, що насичення, наповненість ефіру повинно бути, ну, кому потрібно радіо, де просто плейлист? Я так можу собі включити на телефоні, слухати музику і нічим це не зміниться. Тобто, радіоведучий – це в першу чергу якийсь розважальний контент, далі просто рубрики, які виходять на протязі дня. У нас є Kids Time, щось... На кшталт, коли задають дітям питання, вони відповідають курйозно, філософськи, просто іноді і це теж уже відповідь. Потім у нас є світ-ньюс, ми робимо короткий огляд будь-яких новин, курйозних, серйозних, ну без негативу стараємось в основному. Є у нас чудова рубрика Дмитра, нашого колеги, він веде лінійку з 10 до 13.00 під мікроскопом. Точні якісь влучні такі тички, чи як це назвати, по фактам, які, ну, не на слуху. Ти розумієш, ти знаєш, що є яблуко, але щось таке цікаве про яблуко він завжди знаходить, і це дуже класно, дуже чудово. І ще хотілося б дещо, ну, дещо запустити, щось більш, можливо, гумористичне. В цьому плані ми зараз думаємо. І мені ще дуже подобається подкаст. Підкасти на радіо, ну не знаю, чи це форматно для нас. Тобто над цим теж треба подумати, як це зробити, щоб це було якось цікаво, тому що ну розмовне радіо теж не всім заходить. Круто. Хочу тебе ще запитати за спілкування з людьми. Наскільки от складно чи навпаки приємно з ними працювати, співпрацювати, спілкуватися в ефірі? Ні, це взагалі це один із плюсів роботи, коли тобі пишуть, що все класно, вам передають привіт, і не лише там передаю привіт своїм там рідні чи ще щось, а пишуть просто ранкове світ-шоу, 7:33, ви зараз готуєте щось цікаве, і тобі приходить смс-очка там в Facebook, соціальна мережа або Viber наш робочий, і ви просто класні, заряджаєте нас позитивом, я їду зараз на роботу, слухаю вашу хвилю, і все просто кльово, і ти такий думаєш, я роблю щось корисне для них. Так, ну, напевно, найважливіше, так, і в радіо, і в телебаченні, для того, щоб людина прокинулася, щоб вона увімкнула радіо чи телебачення, щоб їй не зіпсували настрій, а однозначно його покращили, тим більше, якщо голоси приємні, якщо є непогане наповнення, жити можна, так? Ну, а ще якщо хтось каву і принесе, і по голові погладить, жити життя завжди, прекрасне. Це не завжди, це, якби було завжди, то вже би, може, приїлося, а так, іноді, коли сумний, коли настрій нема, дощик попадав, ти парасольку забув, вийшов на пів дороги до роботи, тебе, пш, і ти такий, так сталося, а тут Лана, етика. А от від тебе, мене цікаво, чи є віддача для неї якась? Звісно, звісно, я теж іноді ходжу за кавою. Молодець, що можна ще сказати. Ми дякуємо тобі за те, що завітав, успіхів в роботі. Дякую за запрошення. Пригощайся. Я вже налаштовуюсь. Ну що ж, ми поза ефіром будемо частувати наших гостей. Ви залишайтесь з нами, попереду більше цікавого.